Я пропоную все-таки скайпом поспілкуватися із Тарасом Сулимком, головою Сокільницької сільської ради, тому що насправді ця громада – це унікальний приклад того, як людям таки вдалося свої інтереси відстояти і все-таки якимось чином створити, все-таки мати право створення власної ОТГ, не приєднуватись до Львівської. Пане Тарасе, вам доброго вечора. Ваша громада є унікальною. Скажіть, що ви робили, що все-таки вам вдалося вибороти це право, тому що не ви єдині і інші громади їздять до Львова, стараються, пікетують, але поки безрезультатно. Всім доброго вечора. Ну, напевно, почнемо з самого початку, що Сокільницька громада одна з перших на Львівщині прийняла рішення про об'єднатися, подала всім, практично всім сусідам, кому тільки можна було таке звернення. Відповідно, люди як вирішили, громади як вирішили, так і сталося. Зробилася об'єднана громада в Солонці, створилася об'єднана громада в Зимній Воді, і в нас іншого виходу, ніж через Басівку Годовицю, не було куди вже притулятися. А Львівська громада, всі порушення всіх, напевно, процесів формування – це є Львівська об'єднана громада. Ніколи, ні разу Львів не проявляв своєї позиції, взагалі ні разу, ніколи нічим не помагав. І коли виникло питання, як сніг на голову, нам впало, що створюється Львівська об'єднана громада і нас хочуть приєднати до Львова, ну, звичайно, що ми провели громадські обговорення. А громадські обговорення, якщо ми провели і є висновок цих громадських обговорень, тоді вже його змінювати чи навіть спотворювати, це є вже, напевно, відповідальність кримінальна. Це є статті, не пам'ятаю, 363-364 статті. І тому вирішили, спочатку ми зробили такий одноденний страйк. Ми вийшли десь більше 400 чоловік сокільницьких людей, вийшли на попереджувальний страйк, щоб прислухалися до нас, тому що ми бачили, що двояко дивляться на різні громади і не хочуть слухати тих людей, у них є, наприклад, своя думка. Ну, я, напевно... Пане Тарасе, але от ви кажете, що ви виходили на страйк, ви чули те, що каже ваша громада, і ви виходили в голос, говорили, що ви не хочете до приєднання. Але в нас сьогодні у залі сидять люди, які теж кажуть, що вони не хочуть. Тому ми не зовсім можемо зрозуміти, чому сокільники можуть не увійти до Львівської ОТГ, бо вони не хочуть, так, мають на це право. А решті такого права не дають. У чому тоді секрет? І там пікети, і у вас протести, і в них протести. Чому лише вам можна не входити до Львівської ОТГ? От цього важко зрозуміти. Ну, візьмемо тоді... Пане Тарасе, тут пан Олег Синютка прокоментує... Я думаю, що пан Тарас не захоче так сказати, але я точно знаю. Тому що пан Тарас – це є атовець, який прийшов війну. А і центральна влада, і місцева влада, вона боїться атовців, українських воїнів, які пройшли війну. І я думаю, що коли громада Сокільник вийшла, і вони побачили всіх тих хлопців, які зі зброєю в руках захищали нашу незалежність, вони тут же побігли в корчі. І це має бути прикладом для всіх українців, як сьогоднішню владу треба швидесенько відсилати в корчі. Тобто, насправді, велика проєднання. Секунду. В суботу минулу спілка атовців Брюхович в повному складі проголосувала, 100% проголосувала за створення і підтримку об'єднаної територіальної громади у Брюховичі. І це було максимально показано в засобах масової інформації, реакції нуль. Так що, Олег Михайлович, не завжди почують. Пане Тарас, маю до вас запитання з приводу того, чому все-таки конкретно сокільники не хотіли приєднатися до Львова, оскільки ми розуміємо, що це от буквально от хата в хату, не так, Львів, сокільники, сокільники, Львів. І крім того, от величезний торговий центр маєте в Сокільниках, так, куди люди їздять зі Львова, податки вам залишаються, а покупці зі Львова приїжджають. Скажіть, чому ви не хотіли приєднуватися все-таки до Львова, чому ви вирішили, що вам буде краще без великого міста самим? Зрештою, ті села, про які ви говорите, до вас приєдналися, вони теж не одразу погодились до вас приєднатися?
Ні, вони зразу погодилися з нами об'єднатися, тільки сказали почекатися. У них були судові позови по землі. Відповідно, коли ті позови вони завершили, і ми зразу тоді почали процес об'єднання. В зв'язку з тим, що за критеріями попередніх оцінок спроможність нашої громади 2,048, це, напевно, третя громада у Львівській області в загальному. За 4 роки ми зробили такий крок великий, що за 30 років ми навіть не можна навіть порівняти. Якщо взяти Львів і дивлячись, як розвивається Львів, мені, наприклад, дивно, що от ті старозаводські території, які Андрій Іванович забудував, а мав би, напевно, зробити якісь такі території для громадських просторів, для, щоб сприяли розвитку громади і мешканців. З другого боку, навіть вчора в якомусь інтерв'ю з міської ради була депутат, не депутат, а може, напевно, депутат самопомочі, говорила, що Львів задихається і їм потрібна територія. То я вам можу сказати, що Сокільники – це не територія, це є громада. Я уточню, це говорив депутат Голосу Ярослав Рущишин про задихання Львова і про те, що йому потрібна територія. Ну, видно, вони не часто ці якраз слова повторюють, то я ще раз кажу, принаймні Сокільники – це ніколи не буде територія. Це є громада, дуже цікава, велика, яка розвивається дуже великими темпами. Я дуже горджуся тим, що я, напевно, один з небагатьох сільських голів, які будує з нуля парки. От нас зараз, один ми зробили своїми силами, люди виходили, ми посадили калиновий гай в честь нашого героя Андрія Дегдиловича. А другий ми будуємо за кошти громади, який також, я вважаю, буде прикрасою нашого села. Ми викопали додатково, у нас є багато таких ставків, озер, ми додатково викопали 3. Ми відремонтували 30 кілометрів доріг. Це, напевно, за 30 років таких ніяких навіть нікому не снилося. Ми будуємо школу на 660 учнів, яка коштує 200 мільйонів. Звичайно, що це не до порівняння з вулицею Степана Бандери, яка має кілометр, як сказав Олег Михайлович, а це 660 учнів з басейнами, зі всім. І то люди говорять, що щось дуже ніби дорого, 200 мільйонів. Ну, ви можете навести ось очевидний приклад для порівняння. Думаю, після того люди перестануть говорити про дорого.